Мене звати Тарас Сандрищук, я голова комісії по Лондону, в Англії та Уельсу. Скажіть, будь ласка, як проходить сьогоднішній день? Чи є якісь проблеми? Все спокійно, проблем великих немає. Як завжди, є якісь випадки, коли, наприклад, люди не знаходять себе в списку, відчувають певне розчарування з цього приводу. Є, як завжди, люди, які приходять з простроченими паспортами або взагалі без паспортів і очікують, що вони мають конституційне право проголосувати, але, на жаль, по закону ми не можемо їм дати. От. А так, взагалі, люди приходять з посмішками, голосують, відчувається, що відчувають свою відповідальність за важливий крок, який вони роблять. Тому все нормально. Як бачите, черга є, можливо, не така велика, як на президентські вибори, але постійно, ніколи не переривається робота за цими столами. Тобто ви кажете, що на президентських виборах було набагато більше людей, які хотіли проголосувати? Ми побачимо по кінцю виборів. Насправді списки виборців на ці вибори більше, ніж на президентські. Тобто десь, можливо, на 700 людей більше ми маємо цього разу у реєстрах. І оскільки на президентські була трошки довша черга. Зараз черга теж є, але менша. Але люди проходять так само. Наразі ми маємо десь 700 людей, трошки більше 700 людей, які вже проголосували. Але їх може бути і ми очікуємо більше тисячі десь. Чи були зареєстровані якісь порушення? Ні. На поки що ні. Є одна заява людини, яка реєструвалася на те, щоб її внесли в список виборців, але по якійсь причині її не внесли. Інших поки що немає. Слава Богу. Дуже дякую. Сподіваємося на гарні результати. Так, гарні результати – це майбутнє України. Як вже люди вирішать. Дякую. Мене звати Анна Рознюк. Що ви очікуєте від результатів цих виборів? Звичайно, очікую насамперед, щоб майбутній парламент зупинив війну, кровопролиття. Оцей парламент, який зараз прийде, щоб він зупинив, бо насправді люди вірять і надіються, і очікують. Буду надіятися, що люди вже тепер побачили і зрозуміли, не будуть голосувати за опозиційний блок і за тих всіх парламентарів, які були раніше. Надіємося, щоб саме перше, щоб не було кровопролиття, щоб не було війни. Це саме перше. А мене звати Аня. Дуже приємно. Чому ви сьогодні тут? Тому що сьогодні день виборів, я тут голосувала за президента, і взагалі я в Києві ходила завжди на всі вибори, як тільки вони проходили. І там з 18 років, здається. Тобто це обов'язок громадянина прийти і проголосувати. Дуже приємно познайомитися з свідомою громадянкою України. Скажіть, будь ласка, які у вас сподівання на результати цих виборів? По-перше, це те, що хто за кого хотів голосувати, що вони будуть правдиві в вибори, не буде фальсифікувань і буде такий великий вибір з того, тобто не буде там 50% за одну партію, да, а воно буде так більш розгорнуто. То я так сподіваюся, і що прийдуть нові люди такі, і буде люстрація, яку всі хочуть. Це такі мої сподівання. Які надії на саме роботу вже новоскладного парламенту?
Ну, що вони будуть робити, а не говорити, по-перше. Тобто будуть реформи, будуть закони, буде люстрація в тому обсязі, в якому вона повинна бути, що вони щось зроблять судовою системою, що вони будуть робити щось проти корупції. Тому що, наприклад, заробітна зарплата лікаря, да, 150 євро на місяць, це не є нормально, легально, офіційно, я маю на увазі. Тобто які зміни повинні бути, щоб не було корупції? Оксана. Дуже приємно. Скажіть, будь ласка, які ваші сподівання на результати виборів? Я сподіваюся на позитивний результат і надіємося на краще в нашій Україні. Які ваші сподівання, надії на вже роботу новоствореного парламенту? Надію, що саме перше, що президент зніме недоторканність з наших депутатів, що вони будуть працювати для народу, а не для своєї кишені. І будуть думати за, власне, за народ. Маємо надію таку. Олег. Дуже приємно. Скажіть, будь ласка, які ваші надії на результати виборів? Я сподіваюся, що нова Верховна Рада прийме потрібні закони і врегулює питання, які на сьогодні не врегульовані, і також закони, які посилять нашу державу. Яка, ви вважаєте, першочергова задача має стояти перед новоствореним парламентом? Нормувати ситуацію на сході України, а також прийняти закони, які депутати попередні і майбутні нам давно обіцяють. Дякуємо. Віктор Яцуник, родом із Тернополя, само Тернополя. Дуже дякую. Скажіть, будь ласка, чому ви прийшли сьогодні сюди? А чому? Таке трагічне питання зразу. Тяжко відповісти, тому що приймав активну участь, як починаючи з Оранжевої революції, ось я був на Євромайдані у 2013 році, якраз коли це були події на Новий рік. Ось, а чому? Участвую в Євромайдані дуже часто, так що відчуваю свою потребу сьогодні проголосувати і дати свій голос за кандидата, який нарешті, я надіюсь, буде обраний для народу, для нашої маленької України. Дуже дякую. Скажіть, які ваші надії на роботу новоствореного парламенту? Надії. Ну, надії завжди вони самі кращі, але хотілося б чесності, більше чесності, прозорості, як говорять по телевізору. І розумію, що нелегке зараз буде час для України, але надії. Можна сказати, сподівання. Сподівання. Ну, сподівання для того, щоб Україна вже була для людей нарешті, для людей, не для держави, для наших можновладців. Це велике, це перше сподівання. А друге сподівання, що хоча б зупиниться це все, що було за останніх нашої незалежності України, і почнеться людське життя для наших людей. От саме таке надія, що. Щоб Дякую. Родина, так, щоб родина, щоб батьки, щоб друзі, які залишилися на Україні, мали людське життя. Це одна сподівання. Хоча дуже розумію, дуже велика робота нас чекає вперед. Як і нас в Англії, так і їх в Україні. Ну, ми стараємося допомогти. І Чаля. Help, Чаля. Thank you.
Добрий день, мене звати Оксана, Проц Оксана. Я одна із членів Лондон-Євромайдану. Скажіть, будь ласка, що ви тут сьогодні робите? Розказуємо про діяльність організації Лондон-Євромайдан і збираємо кошти на допомогу українській армії. Тут ось у нас стенд, на якому відображено результати нашої допомоги, відгуки солдат, їхні листи, фотографії, де вони одягнуті в одяг, який ми придбали. Збираємо кошти. Ось тут сьогодні біля церкви після двох служб Божих збиралися. Зібрали приблизно 900 фунтів біля церкви. Після першої служби Божої 762 і після другої служби 175 фунтів. Чи відгукуються тут люди біля виборчої дільниці? Чи збираються якісь кошти сьогодні? Так, ось у нас тут дві скриньки стоїть, зроблені у вигляді будиночків, такі цікаві скриньки. Є інформація про те, куди можна перерахувати так само кошти. І так само є подані звіти за останні, якщо я не помиляюсь, два тижні, куди кошти використовувалися. І люди дуже щедро відгукуються. Кожна сума, яку люди погоджуються покласти в наші скриньки, ми просимо їх записати в зошит. Ми маємо зошити запису грошей, які здаються кешом, готівкою. І отут от видно, по 60, по 50 фунтів люди давали, по 40. Ну, хто скільки може, хто 5, хто 1 фунт. Але ми вдячні кожній копійці, тому що це все від щирого серця. Біля церкви сьогодні поклав один чоловік, щось я не знаю, чи 120 фунтів, чи що, отко, пачку таку. Молодий такий. Я йому так вклонилася, просто це було так неймовірно. Скажіть, будь ласка, а для людей, яких сьогодні тут, можливо, нема, але побачать це відео, нагадайте, як можна ще допомогти вашій організації, допомагати українцям в Україні? Ми знаходимося взагалі-то на Голланд Парк Авеню, в тих приміщеннях, де знаходиться український клуб. Наше приміщення має номер 156. І там наші люди чергують з 6 вечора до 9 години вечора щодня, і в суботу, і в неділю з 12 до 9, з 12 години дня до 9 години вечора, субота і неділя. Велика потреба зараз в теплих речах, сведри і штани теплі. Оксана Герасим, одна із організаторів допомоги вдовам, тепер ми вже маємо вдов на Україні, молодих вдів, дружин, тих, хто загинув на Майдані і хто загинув в АТО. Ну, я не кажу це АТО, це війна. Війна з Росією фактично, тому що навіть сепаратисти були збуджені Росією. Так що. Тобто, можливо, якщо нема можливості допомогти грошима, можна принести теплі речі і хто ще може? Можна принести дитячі якісь речі, але ми би дуже просили приносити максимально нові речі. Якщо вони, може, були десь вжитку, що вони є не зношені, це видно, що вони є не поношені. А бажано взагалі по можливості нові речі. У Праймарку недорого, можна придбати дуже багато що. Шерстяні хіба сведри можуть бути, ну там може бути видно, що вони є, були у вжитку, от, але вони в хорошому стані, то можуть прийнятися. А все решта, як білизна, яке просимо такого не робити, будь ласка. Дуже вам дякуємо. Ми дякуємо дуже надзвичайно. Низько клаємося всім, хто допомагає, хто приходить на чергування, хто постійно в церкві дає фінансову допомогу. Тому що я знаю, люди ходять такі, що кожної неділі ходять до церкви і кожної неділі дають допомогу. Низький їм клін всім. Слава Україні, слава нації. Ми єдині, і Україна наша буде єдина.
Дякую.